Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі «Український гік» і сьогодні у нас дуже велика подія, тому що у нас стартує перший випуск ток-шоу або подкасту, котрий носить горде названня «ПІП» або «ПІП» або «ПІПІП». Або «ПІПКА». Або напишіть, «ПІПКА». Як краще у коментарях, так. «ПІПКА» чи «ПІП». У мене у гостях сьогодні знаходиться видавний чуваче, котрого звуть Валерій. У нього є два гарнющих проекти. Перший – це канал по World of Tanks Blitz. Саме Blitz, тому не що плутати. Це… Не плутати з великими не танками. Це маленькі танчики, котрі їздять, вбивають друг друга. Дуже непогана гра, я колись грав, але був дуже жорстким нубом, тому швиденько закинув це заняття. Так, канал називається Містер Монг, і там багато-багато підписників. І, в общем-то, якщо у вас є якісь питання… Не так багато наразі. Багато-багато. Ой, не кажи. З'явилися вже не так багато. Так, так що, якщо у вас є якісь запитання, що качать, куди витрачать, які гілки. Так, то звертайтесь до Валерія, він вам все розкаже. Але у Валери є ще маленьке таке дитятко, канал, котрий носить дуже круте названня Old Gamer Beat. Він не такий великий, але дуже цікавий, і я зазвичай чекаю на відоси саме з цього каналу, тому що там всякі ніштяки про велосипеди, про ножики різноманітні і дуже-дуже багато всього цікавого. Валера, досвід використання гаджетів, досвід використання Xbox Series S, якісь цікаві ігри, якщо вони були. Тобто виходить все, що мені наразі подобається, то й виходить. Так, Валерій, розкажи, будь ласка, потрошку про перший і про другий проект, який тобі більше до душі саме зараз лежить, на який ти більш приділяєш внимання, і все, що у тебе зараз накипіло, можеш от прямо зараз виливати в прямий ефір. І… А в мене нічого накипіло, в мене такого не буває. Навіть якщо рандом поганий, в мене не кипіть, не бомбить, я спокійна людина. Ось, в мене два канали, Пашка вже сказав, це Містер Монг, маленькі танчики. Ось, з початком всіх цих подій від мене, звісно, багато хто почав відписуватись, тому що я перейшов на українську. Так, відео я ще продовжую і буду продовжувати знімати російською, тому що нема сенсу повністю переходити на українську, тому що алгоритми Ютубу, вони не дадуть мені хоч якось існувати. Ну, у цій темі. Ось, але етери в мене виключно українською, тому кому цікаво, хочете, приходьте. Етери в нас вже 3 місяці виключно українською. Стосовно другого каналу Old Gamer Beat, в мене там зараз виходять вже декілька відео вийшло так само виключно українською. Тобто, якщо маленький канал, то ще можна спробувати якось розвинути україномовний контент і набрати аудиторію. Так, але коли в тебе вже багата аудиторія і там не було такої кількості українців, то, на жаль, Ютуб, він тобі ніяк не допоможе розвинутись у цьому сенсі. Бо Ютуб – це ще та бляшанка, ось, котра твій хейтер, якщо чесно, наразі, аніж твій… хто може тебе підтримати. Я тобі скажу, у мене така сама ситуація була, коли почалась війна. Я спочатку пост виклав, потім перший відео зняв, і у мене почався просто відток рускоговорящої аудиторії, відписка шла, і я думаю, зараз канал скотиться десь, я так прикинув, десь до 6-7 тисяч підписників. Думаю, так, то так, хай і буде. Але я знімав відоси на українській мові, і я дивлюся, як відписуються, так і поповнюються, знаєш. Типа на одному рівні все витрималось, і останній час навіть є невеличкий відсоток, більше стало підписників, я цьому дуже-дуже радий, що так все пройшло. І я скажу, що менше срачу стало, це однозначно, це просто, це дуже замітно. Це помітно. Я в прямому ефірі, коли в мене онлайн впав там 5 разів, але аудиторія, вона дуже сильно відрізняється. У нас люди набагато гарніші, цікавіше, добріше. І я вам скажу чесно, це дуже сильно, як людина, котра проводить прямі ефіри, це відчувається. Тобто і настрій гарний, і все. Звісно, приходять люди, котрі хочуть всім все зробити якісь гадості, але
приходиться їх банить. Ну, Так, що так. поробиш? І До побачення. я тобі скажу, що і по чату це дуже-дуже замітно, тому що у мене от Саня, адміністратор, привіт тобі, Саньок, якщо дивишся, він прямо, ну, відсівав на перших парах, прям відсівав людей наліво, Тільки направо. так. Так, тільки так. А потім просто отака тиша, і всі спілкуються, хтось там за ігри розповідає, хтось за консолі, хтось лайфхаки, і можна сказати, що от я до цього йшов довго-довго-довго, щоб така атмосфера була Лампова, в чаті. Так, аудиторія. так, щоб можна було спілкуватися, не тільки ти щось напишеш, на тебе сразу там тону помої виліють і Хейт, все. відро хейта, так, Так, помої так, виливають. такої теми зараз нема, тому я вважаю, що ото відписались і Бог з ним, як то кажуть, ті хлопці, котрі хотіли дивитися, навіть з Росії. Зайві так, були. Так, так. Є такі хлопці, котрі хочуть дивитись, і незважаючи на те, що вони з, там, з Казахстану, чи з Росії, чи ще звідкись, вони не підтримують там Путін, не підтримують оці операції, війни і все так в цьому дусі. Вони повиїжджали давним-давно з Росії. Вони дивляться, незважаючи на українську мову. Якщо чоловік хоче, він буде дивитись, він буде перекладати, він буде цікавитись. Ну, отака от ситуація. Приводу цього хотів ще доповнити. Є такі більш-менш, їх, ну, небагато, але вони приходять, вони спілкуються, я кажу, та пиши російське, якщо тобі, ну, типу, складно. Він каже, я вже там якісь слова вчу, каже, я спілкуюсь у чаті через Google перекладач, ну, це я, дуже... каже, записую деякі слова, каже, мені подобається українська, ось, і він сам десь там живе з Росії, там, на Уралі, no. наприклад, в Сибірі, і він до цього нормально відноситься. Тобто, каже, мене не напрягає, що ти прийшов на українську, я все це розумію. Ось, навіть ще Льоха є, котрий каже, я бухаю постійно, але, каже, мене це також, ну, типу, він без хейту, і, каже, він не підтримує цю війну, він постійно на заводі з усіма сперечається, йому кажуть, Льоха, йди в сраку, тобто, каже, навіть він, що людей, ну, у них там складно їм щось доказати, вон, ніхто не вірить, no, ніхто no. не вірить, але є їй одиниці, Оля, одиниці, котрі зараз приходять прилетить, свої... зараз прилетить, скаже, що ми виправдовуємо русню, типа, що там є нормальні люди. Ні, хлопці, ні, дівчата, ні, дивись, не в дивись. Кому ти ж, разі. Ти ж питав, так, не плути. Це так, дуже ти маленький сказав, відсоток. Чи, це там... чи є хтось, чи нема, так. Тобто я ж кажу, де одиниці людей, котрі спілкуються через Google перекладачі. Це мене наразі дуже дивує. Оце прикольно. Це, скажімо так, наші люди, котрі залишились там. Типа, загубився і... десь такий. О, блін, я забув мову, треба словарик швидко до Валери зайти. Так, так. Є так. нормальні люди, але їх небагато. Валерій, я хочу тебе сьогодні розкрутити на розмову про Xbox Series S. Хлопці та дівчатка, якщо ви не знали, Валера є, напевно, що можна сказати, що дуже вдячним користувачом консолі Xbox Series S. Я поганого ні, від нього не чув. Поганого зовсім. Не чув. Я більше кайфую від Nintendo Switch. Треба сказати, що я ще той... Ой, який брехун! Який брехун! Знаходжусь у касті Nintendo Switch. Неправда, неправда. А що добре. Ти кажеш брехун? Добре. У мене є і Switch, і Xbox. Але мої... улюбленець, це був завжди свій. Ну, сьогодні ми будемо спілкуватись тільки про великі консолі, не про дитячі іграшки, не про всякі цяцьки, котрими треба труситись. Іменно... Не треба ви так починати. Ні, ти до свіч. Я знаю, де ти живеш. Хоча, в принципі, я так подумав, Xbox Series S, це ж також дитяча забавка, вона навіть графон порізаний тяне. Але про це ми далі поговоримо. Як ви зрозуміли, я буду сьогодні топити за православні платформи, такі як ПК, PlayStation 5, а Валєра займає противоборствуючу позицію. Це, як вони називаються, свічі оці давай твої, по-перше, іксбокси. Давай, по-перше, не Валєра, а Валерій, давай, по-перше. Валерій. А по-друге, Nintendo Switch, я ж кажу, під час війни він хоча б не зламався. Бо коли ну, поганий був інтернет, оцей курва Xbox Series S, він не запускався. Ні Game Pass, ні нормально, ти не можеш свою бібліотеку подивитися. Він, курва, нормально не запускався. І чому так? І коли... Бо чому так? Ну як чому? Тому що дуже поганий був інтернет і нічого взагалі не завантажувалось. Так, плюс DNS-сервера ці були якісь, тобто Xbox міркував, що я типу з Росії, він блокував.
Всіх, навіть якщо в тебе нормальний регіон стоїть, ти нормально під час війни не мог зайти в Game Pass або в свої ігри подивитися. І я нормально не мог навіть пограти в Xbox. Коли вже отак от все трусить від цих пострілів, коли більш-менш там стає спокійніше, єдина консоль, котра мені трошки дала оце відпочити від цих всіх подій вночі, це Nintendo Switch. Вдягаєш навушники, запускаєш, на одну кнопку натиснув і все. І реально це пірнаєш якусь цікаву гру, там Маріо, Зельда, оце Маріо Бої починає ось своє. Ну, і вона мені дуже допомогла. Вона мені дуже допомогла, я ж кажу, все ці події трошки легше пережити, тому що з дитиною набагато складше переживати. Бо я 8 років тому так само переживав, але в мене не було дітей. Коли в тебе є діти, то ти більше не за себе боїшся, а за дітей. Я ж кажу, що наразі єдина консоль, котра мене радувала під час війни, це Nintendo Switch. Тому Nintendo Switch – це топ-консоль на всі віки. Ну все, можна отак сказати, ти її відмив, але Xbox тобі ще довго-довго прийдеться відмивати. Ні, ще мені ніхто не заплатив, Nintendo мені не платять. Ну, коротше кажучи, я тобі скажу, що круто, що у тебе був Switch, у мене не було Switch'а, і я дуже... Да він в мене і є. Я його і в Київ брав, ото в собою, чик кинув і поїхав. У мене була мобілка, і перший час я зовсім ні в що не грав, настрою не було, але коли вже був, ну, звісно, коли вже був у Львові, і типа всі щось роблять, хтось там серіал почав дивитися, хтось щось ще робить. Ну, я так, думаю, блін, займати. Піду похожу, вийшов, ну, вийшов на вулицю, нема що там робити. Вліва, вправа, ще не так було тепло, типа холоднувато, і треба, якщо ти кудись йдеш, треба швидко йти. І я тоді... Тебе 8-бітна гра, вліва-вправа, прямо вверх не ходить, тільки вліва-вправа, тепло якийсь. І я тоді вирішив, що самий час скачати покемонів. Але покемонів... Але покемонів... Але покемонів... Але покемонів забанили із-за того, що ти ж типа ходиш з телефоном і можна подумати, що ти щось фоткаєш, поняв? Це можна сказати, сама ризикована гра. Якщо б я во Львові ходив, покемонів ловив, я б уже, напевно, в наручниках. Але що ти думаєш? Я, коротше, взяв свого брата, кінта мого, скачав Відьмак, там є такий самий Відьмак, ага, але там можна виключити камеру і, типа, ага, не знімати, а просто ходити як з радаром. Ходи. Так, і прикольно. Було декілька таких ситуацій, коли я йшов, і там вояки поруч ідуть, і такі, що він робить? А я там пальцем наярюю по траєкторії. Наярюєш там спрочі по паблікам російським, так, ага, база, НАТО, одна, друга, давай там наярювати. Троче тільки так. Ну що я тобі скажу, Відьмак цей мобільний повний шлак, чесно скажу, грати зовсім не цікаво. Якщо покемони, вони хоч там продумані, там туди-сюди, Відьмак цей, ну це просто якесь униння. Донатна помойка. Дай. Донатна помойка. Але сьогодні давай більше уваги тобі, трошки приділимо. Розкажи трошки, чи ти задоволений от саме Xbox Series S? Які ти можеш виділити його сильні сторони? І може тебе сьогодні понесе, і ти якось помиє трошки на нього линеш? Хоча я в це вже не вірю навіть, але все всяке може бути. Слухай, ну мені набридло, що ти оце, по-перше, обсираєш Xbox Series S за свої кошти, нормальна консоль. Я її вже казав, купляв за 10 тисяч гривень, і за цей час вона мене, ну, ні разу якось не було такого, що не сподобалось. Задовольнила на 100%. Тобто я пройшов, ну, ті... Включається, правильно? Включається. Ну. Ні, не починай. Чому? Я пропустив багато цікавих ігор, тобто Гірі я пропустив багато частей. А чому я пропустив? Тому що, курва, 8 років тому так само почалась для мене війна. І я десь жив по всратим цим квартирам зйомним, де, звісно, ну, не часу, нічого такого не вистачало, аби грошей заробити, щоб хоча б вижити якось. І коли я купив Xbox Series S, вона мені дала той геймінг, котрий я від неї хотів. Тобто ти вже багато там ігр пройшов. Для тебе Wolfenstein це так, вже забув, що це таке, Gears of War не забув. І все інше. Ну я так взагалі кажу. Ось. А для мене, я ж кажу, ця консоль дала, по-перше, пірнути в старі ігри, котрі я ще на Xbox 360 не пройшов. Тому що 8 років тому в мене був Xbox 360, чому був, він навіть є, ззаду стоїть в мене, він ще працює. Ось, його там мені... Пощастило також, він дуже багато часу простояв і під обстрілами, чувак. І навіть хату затопило, і криші там, ну, даху не було. Ніфіга собі, блін. І він все пережив, він притрушений цим пилом, брудом, приїхав до мене, його мені передали батьки.
Ну ось, і він, я коли вмикнув, ну я вже не думав, що він працює. І з приводу, я ж кажу, Xbox Слухай, Series Валера, S. напевне, що коли ти кнопку нажав на Xbox, там замість звуку вмикання там... Вибух вигляд, хто... Ні-ні, там слава Україні, просто він якийсь акуленепробиваємий цей Xbox твій. Ну він... це було капець просто, так, я ж кажу, він працює. І я що хотів? Від своєї консолі я знав, що я хочу. Я хочу 60 FPS, тобто багато ігор 60 FPS навіть додали. Навіть якщо не було, вони щось там зробили, і 45 ото було, там 60, як в «Зоряних війнах». Ну, типа, тобто, більше, грається, ніж 30, більше, ніж 30. Так, і грається набагато приємніше так. В старі ігри, як Xbox За 360. Є. Тобто я це порівнював, і я порівнював саме, запускав одну і так саму гру на Xbox Series S і на Xbox 360. Так. І отой відос робив. І на 360-му, ну, вже грається, типу, не хочу. А на S-очки прям, типу, ну, ще можна, якщо ви не, не графодрочер якийсь. Ну, ось, це перше, і 60 FPS. Друге, що мені подобається, вона маленька. Вона маленька, я її взяв навіть з собою, коли їздили в Київ. Я в рюкзак взяв Xbox, я взяв ноут, я взяв Nintendo Switch, я взяв фотік. І це все в мене, що треба, було в рюкзаку. І у тому сенсі, що вона не портативна, але вона мобільна і невеличка, у тому сенсі вона прикольна. І зі мною був у Києві також під час війни, оце у квітні, маленький монітор на 22 дюйма. Я там достав S-очку, коли був час, запустив «Зоряні війни». Оце, як її, Fallen Order, Jedi Fallen Order. Так, і я просто кайфанув. Так, в мене чуть очі не витікли, тому що монітор говно, ось, Full HD говно, ну, саме тут картинка говно у цьому монітору. Але мені дуже сподобалось, що ця консолька, вона все одно залишається со мною. Тобто, невелика її і вага, і невеликі розміри, як на мене, це також дуже приємно. Також я вважаю, що із-за того, що вона не шумить вночі, це також плюс. Ми жили у студії невеличкій, де поряд з тобою спить дитина, там десь жінка, десь кажу, поряд жінка спить. Ось. І еска, вона майже, ну, дивись, майже не шумить вночі. Я з тобою тобто для мене це такий самий плюс. Коли я там хейтс якийсь проходив, ще щось, я ж кажу, поряд, ну, моя сім'я, а я вночі не можу заснути, я хочу щось пограти. Ось. І S-ка мене у цьому сенсі не дратує. Навіть Nintendo Switch, якщо його там не в портативі кудись запускаєш, він як ракета жужить, та там всі будуть прокидатися, казати, що обстріли починається, типу, спокійно, спокійно, це я Nintendo Switch запустив, все спокійно. У цьому сенсі для мене це також великий плюс, що вона безшумна. Ось, невелика коштів вона коштує, невелика ціна, вона недорога. Кажи. Можна давай, я кажи. Скажу? Я хочу... Не я, можна. У мене є там... Інтер Xbox, не можна. У мене, є зауваження, самий-самий початок твоєї розповіді. Я хотів сказати, що ти сказав, що поки всі проходили там якісь ігри, 8 років, у тебе була така тема, що ти ну, зовсім нічого не проходив. Не і, проходив, і дивись, так. Дивись, я ж, ну, не, поки ти сам не приміриш на себе цю шкуру, типа, ти думаєш, ну так, типа, було і було, але ти не можеш представити, як воно, як це, ну, як бути на місці тої людини, хто таке переживає. Але зараз, коли я жив у Львові, і мене не було, ну, скільки тут, місяця 4, я, типа, зовсім випав з цієї ігрової тематики, я тільки трейлери якісь дивився, не грав ні в що, ні на чому, ну, там були якісь ну, там... 4 місяці, а ти, прикинь, 8 років. Так, скільки ти пропустив і за зараз, років? І прикинь, зараз, коли я приїхав, у мене Сонька є, і я не знаю, як до неї підійти і почати в щось грати. Тому що я пропустив стільки багато, що я не знаю, за що взятися. І ти думаєш, от якщо я сьогодні сяду грати в щось, так, я пройду, у мене там буде 2 часа, наприклад, 2 години у мене буде. Блін, а є сенс в це починати грати? Чи може якусь іншу гру? Я ж також її пропустив. А там ще роздача якась була, і голова просто закипає. А якщо б це було 8 років, я б не знаю, я б, напевне, я б просто прийшов би у магазин і отак от би дивився, яку консоль взяти, і в мене мозок би просто синій екран смерті видав би, я б впав би там, просто впав ну, би. Тому я і так само, ти ото питав, чому Xbox Series S, я обирав, що собі краще взяти, або Соньку, або Xbox, і мені не сподобалось, по-перше, що...
на той розрахунок на 10 тисяч гривень ти нічого не купиш. У нас тільки слімку можна було купити, або в інтернеті. Тоді ціни підскочили перед новим роком. І навіть слімка більш-менш коштувала більше, ніж Xbox Series S. А я не хотів грати 30 FPS. Так, вам ваші курва оці боги війни і все інше, але в 30 FPS я не буду грати. Я сказав, не буду, не хочу. Мені тільки подавай 60 FPS, тому я ж кажу, що я саме і обрав Xbox Series S, що для мене 60 FPS – це от, ну, головний критерій. Дивись. Я наразі, почекай секундочку, оце ж проходили Стражі Галактики, Вартові Галактики проходили, і я проходив з лучами, з усіма в 30 FPS. І, ну, скажу чесно, що гра дуже гарно виглядає, як на мене. І скільки я там, 2-3 глави проходив на 30 FPS, потім перейшов на 60 і зрозумів, що так, вона вже не така гарна, там відображення яких нема, нічого там не відблискує, не блищить, але все ж таки грати в 60 FPS набагато приємніше. І тому я ж кажу, для мене 60 FPS це все ж таки, напевно, головний критерій. Ну, у іграх. Ти можна сказати, і в консолі. Ти можна сказати, випередив відповідь, тому що наступне моє запитання було, чому ти не взяв Xbox One X? Це ж сама потужна консоль була, її можна було беушну взяти, ну, тисяч, напевно, за 7. Я не хочу беушну, я не хотів 7, беушну, 8. Я не купляю беушну. Нову за 10 ні. Десь можна було взяти, от, іменно, ну, для я не бачу, максимального бачу. Графонію, там, з всіми там супертекстурами, щоб 4К було, уже малось до Full HD, але все одно була б картинка набагато, ну, бачиш, чіткіше. Коли ти там десь в Києві живеш, то тобі можливості щось купити набагато більше є. Коли ти десь в селі живеш, ти знайшов щось в інтернеті і тоді купляєш. А я ж кажу, якщо не було по магазинам то, що я кому довіряю, ну, типу, перевірені магазини, я не буду брати якийсь там лівий магазин, я не буду брати, якщо пальонка якась. Тобто я або беру, де я знаю, де можна взяти з розрахунку моїх коштів, або я не буду брати, тому що мені в село приїде, і куди я потім з цією консолю піду? Ну, таке собі також, варік не дуже. Для мене також Xbox Series S, якщо ти в курсі, я тобі розповідав, в принципі, що коли все почалось, я зайшов, у мене був вибір взяти одну консоль якусь, одну, і я глянув на п'яту Соньку, і просто, от, я вже представив... Я фігів, каже Валерій, я фігів. Я просто от представляю, як я цю консоль до людей у тачку гружу, там і так місця було, ось так, все. Ну, так. І типа, оце треба взяти, і так, такий брусок ложиш. І він несе, і йому дивляться такі, боже, яке кончено. І він ти несе така палубка, така двохмітрова. Каже, хлопці, потисніться, будь ласка. Я взяв S-ку, причому я її замаскував, я її там в рюкзак. Ну, щоб не казали, знаєш, що ти дурний, ніхто не буде розбиратись. Ну, так, речі, типа, речі. Зачем воно, зачем він бере. Я сказав, документи беру, типа, оцю S-ку впихнув, ну, і все, і поїхав. Ну, документ, речі якісь. І S-ку, тому що, ну, сам розумієш, хоча б, якщо вже нічого не буде, думаю, хай хоч ця консоль буде, вона маленька, там, типа, полупортативна, десь її можна під'єднати, і буде круто. Слухай, ну, коротше кажучи, я в принципі твою позицію по Xbox зрозумів. Ну, бач, я переб'ю тебе. Під час війни показало все ж таки, що зараз в індустрії набагато краще для людей, коли консоль або пристрій, як телефони, наприклад, чим менше, тим більше можливість його забрати, собою кудись взяти, кудись покласти. Якщо він, курва, такий великий, то, ну, ти його не запихнеш. І так само і консолі, і фотоапарати. Ну... Зараз розробники роблять все, щоб все було в угоду компактності. Навіть, дивіться, гірше стає матриця фотоапарата, гірше якість, гірше батарея, акумулятор, все стає гірше, але люди готові платити навіть в два рази більше, якщо воно буде в два рази компактніше. І тому з зеркальних фотоапаратів всі переходять на беззеркальні. Це робляться зараз для того, щоб якось мінітізувати самі пристрої. Ось, і... Бо я ж кажу, в угоду мінімалізму люди навіть производительністю цією, якщо вони, ну, гірше буде, вони, типу, ну, як я, обирають саме мінімалізм.
А як ти вважаєш? Як ти вважаєш, от зараз тобі я б запропонував дві консолі, наприклад, Xbox One X, це пастген, там немає SSD, ну ти напевне в курсі, так нема, що це так, мені нема. Це але вона потужна, але вона потужна. І все ж таки, і наприклад, от One X, і тобі ще б Kinect з перехідником би до пари кинув би туди, і додатковий геймпад, або Xbox Series S, ти все одно вона я сказав. Вона не настільки потужна, бо коли ти порівнював Xbox One X і порівнював Series S, то в той же 5-й Forza, ну, Forza S-ка, і то набагато краще була, ніж X. І ти розумієш, що в тебе якісь шейдерів не вистачає, тіні вже не настільки прорисовані. Тобто вона працює на старих технологіях. І у чому сенс, навіть якщо в тебе не саме краще залізо, якщо є оновлення програмного забезпечення, то твоя не сама потужна консоль видає гарні речі. Але це все залежить від розробників. А там ти вже бачиш, що... Ну, програмно ніхто не буде тягнути за яйця, я ж кажу, стару відеокарту і так само стару консоль. І вона, типу, гарна, непогана, але вона там і залишилась, і там вона і залишиться. Ну, типу, у прошлому поколінні. Слухай, а от як ти вважаєш? Я хотів уже завершити про Xbox, але ти накидуєш, і я думаю, ні, ще спитаю. А як ти вважаєш, от... Коли тільки виходили ці консолі, S-ка та X, Series X, не One X, а X, було багато спаму в інтернеті, казали, що там суперсекретні технології, RDNA 2.0, рейтрейсинг буде там за глаза, казали, що чіп Xbox 12 терафлопс, а чіп рейтрейсинга там якийсь там 22 терафлопси, що воно ще перерозкриється все, і там, ну, ти знаєш, про що я кажу, там секретні технології від Філа. Ну, як на мене, от зараз, якщо це все передивитись, який хайп тоді стояв, воно ж все спростувалось, як оказалось, ну, на ітох оказалось, що там ніякий не RDNA 2, а це RDNA 1,5, можна сказати, або 1,9, і там не весь спектр технологій закладений. Як ти вважаєш, тут хоча б ти бачиш якийсь недолік цієї інформаційної війни, котру вів Xbox? Я все ж таки вважаю, що за цією всією суматохою все одно стояли маркетологи Microsoft, і вони оцей слушок розганяли. Тому що навіть була презентація давним-давно AMD, і вони у кінці показали Xbox і сказали, що тільки на цих консолях стоїть трушний RDNA 2 чіп. А по факту, зараз ми бачимо, що, от я тобі скажу, як воно є, що ігри, в котрих реально крутий рейтрейсинг, я бачив тільки на PlayStation, і то їх небагато. Їх небагато було. А якщо казати відверто, то самий крутий рейтрейсинг, звісно, то на ПК, тут навіть к бабці не ходи. Ну, такий розклад. Що ти скажеш про ці всі секретні технології? Ну, дивись, секретні технології, по-перше, це маркетинг, це треба бути, я не знаю, якоюсь... далекою людиною і не розуміти, що люди роблять гроші і все це маркетинг. Ти візьми свою плоєчку, де написано 8К, давай ще 16К зробимо. Ой, це ой, все началось. Робиться, щоб люди купляли. І звісно, звісно. Які там технології? Я ж кажу, всі роблять так, щоб продати продукт. Якщо ти продаєш, то в тебе все добре. Тобто тут з позиції клієнтів, так, ти страждаєш як споживач, але з позиції компанії, яка заробляє гроші, звісно, кожен буде втирати тобі якусь діч, аби ти купив, аби ти купляв і все таке інше. Тобто, щоб на 100% хтось був, що Sony, що Microsoft, хоч Nintendo, відверті зі своїми покупцями, до такого ніколи не буду. Якщо вони будуть на 100% відверті, вони дуже багато коштів потеряють. Я тобі скажу, слухай, що так компанії, ну, за Nintendo я не помічав. От я тобі скажу чесно, за Nintendo я такої рекламної якоїсь вакханалії я не пам'ятаю. Просто не пам'ятаю. Є хайп. Бачиш, був хайп, що всі казали, що буде нова версія, а вони зробили Nintendo Switch OLED. Тобто більше іноді хайп підкидують люди, ютубери, там, всі, хто хочуть собі в голові придумати. Але не завжди це роблять маркетологи або не зовсім, розробники. Не зовсім. Тобто тут хайп за хайпом скривається. Знову з тобою трошки не згодний, тому що коли виходила нова Nintendo Switch OLED модель, тоді вже були проблеми з полупровідниками оціми, і якщо б навіть Nintendo хотіла б це реалізувати, це були б
Не зробили б. Одиничні якісь консолі нового покоління, тому в цьому не було сенсу. Але я вважаю, що то воно ще буде. А касательно PlayStation, якщо взяти, то там є одна інді-гра, вона вийшла не на релізі консолі, але вона запускається у 8K, котра потім даунскейлиться до 4K зображення. Така гра давай, є. Давай, продовуй свою соку, така давай. Гра є. Я тобі пруфів накидаю. 8K рейсінг, давай. А до речі, на Xbox є, ну, схожа гра, там Ori, якщо ти знаєш, Ori Will of the Wisp, він також запускається у 6K, потім даунскейлиться до 4K. Ну, коротше, є така тема. Ну, я тобі скажу, є, що... Да, до речі, мені дуже сподобалось, так. Я кайфанув. Це найкраще метроїдванія, котрий я взагалі грав. Бо оці метроїди, кажуть, гарні на свічі. Не знаю, я, напевно, не фанат, ну, саме метроїда, і тому, коли я подивився, типу, ну, ти огляд дивився, я трошки підгорів. І я навіть зараз її то пробував грати, ну, не йде. Заходить. Взагалі не йде. Не йде взагалі. Я б пограв. Якась пластмасова фігня, до речі. Я б пограв. Стовідсотково. Мені воно так візуально подобається. Ну, треба було сказати, щоб я взяв з собою свіч, коли ми були то в Києві, коли в нас так. було 30 хвилин. Треба було сказати. А я тобі казав, давай я возьму свіч, а ти мені кажеш, та поки я до тебе дійду, в нас часу не буде. Я кажу, давай я свіч возьму. Ти кажеш, не бери. І кажу, слухай, ну добре, як скажеш. Ну, я за Microsoft все одно скажу, що вони брудну гру ведуть. Рекламну брудну гру з оціми RDNA 2, мені вона не сподобалась, тому що я клюнув на ну, це так все. Так само, я тебе вибачаюсь, перебиваю, так само в них брудна гра з геймпасом. Вони багато чого, наприклад, обіцяли або ще щось, і в них тут я це так само бачу, що таке буває. Кажи таке ще, буває. Кажи ще поганого на Філа, будь ласка. Ладно, ладно, я шучу. Ми на компоту так... не так багато, щоб... Слухай, ну і підсумовуючи усе це сказане про Xbox... Стопи, ти ж так і не сказав, як називається ця рубрика наша. Ця зараз іде презентація опонента. Повністю. Ні, рубрику. Піпку нашу, ти про піпку більше розповіш. Блін, я усе... Це ще буде серії, що це рубрика. Перший ігровий підкаст. Так, він планується кожну неділю, ми будемо сідати, записувати. Ну, більш-менш, як часто, більш-менш, бо так. Якщо у когось здоров'я, наприклад, підведе, не буду казати у кого, то тут дід вже старий з бороди, ще сердечко не витримає так знімати і все, відвезуть у лікарню, тому... Але я вважаю, старатись. Так, будемо старатися. Або раз на тиждень, або раз на два тижні. Тобто або раз у рік, тож, в принципі, непогано. Ні, та не починай, та що починай. 8К рейтинг. Так, і якщо все буде гарно, можливо, ще якісь гості будуть, спешали і так далі. Але це все у майбутньому. Так ось, так, значить, П і П, як це розшифровується? Перший ігровий підкаст. І зараз вже я бачу ці... Пишіть, як краще, піп... Піпка, піпочка, піпончик, папунька. Ну, що-нібудь таке. Пишіть, як вам більше подобається, щоб ми в назву хештег такий зафігачили. Я тобто, вже бачу ці помідори, Валерію. З назвою. З назвою. Хай будуть помідорами. Треба, щоб люди писали. Скажуть, який перший? Актив. Який перший? Ти не дивишся, якийся там Саньок веде на Ютубі вже на українській який мові Саньок? 3 я роки. Піпку дивлюсь. Фу, твість. Саньок лайно. От піпка. Це от, о. Так, слухай, ну що, давай переходити до питань, котрі накопились у мене за останні декілька тижнів. І перше запитання, у мене є відповідь на це запитання, але я б хотів би послухати ага, тебе. Ага, в мене немає, я поняв, туру-туру, барабан на дроб. Ми всі декілька неділь тому дивились презентацію від Філа Спенсера, вона мені, я от відверто скажу, вона мені дуже не сподобалась, мені вона не сподобалась. До цього була презентація Sony, маленька. І як на мене, вони часом нашим скористувались набагато краще. Там були круті ігри. Так, це була мультиплатформа, багато мультиплатформи. Трошки VR-у показали. Але я лягав спати з усмішкою на обличчі, мені було кайфово. І хлопці в чаті писали. Хто-хто? Показували. Резидент показували? Чи VR. Резидент VR. Ось, так, я ж кажу, бачив, так. Там все було. От я побачив все, що буде, є що грати, буде що грати, і є VR, котрий, якщо ти захочеш, якщо ти задрот лютий, як я, ти будеш на це збирати гроші. Я такий подивився, мене все влаштовує, якби все круто. Ну тобі шлячно буде, ти ж не зможеш. Не зможу, не зможу. Ти ж не зможеш, ти звичайно не можеш пройти, а то ще VR, то там можна і це, кірпичі, і цеглин відкласти. А я тобі скажу, що я навіть Бетмена, є Бетмен VR.
І там ти одіваєш окуляри, ну, звичайно, VR-гра, ти ходиш, нічого там такого нема, але навіть в нього я засав грати. Так що тут з мене, як то кажуть, ти сам розумієш. Ну, в тебе, бачиш, не шахтарська кров. Якщо б в тебе була шахтарська кров з Луганської області, то не сав би, пройшов би всі частини, 100% кажу. У нас також шахти в Кривбасі є. Просто я туди не підходив. Я на поверхні гуляв. Так, трошки нюхав, типа. Слухай, ну і далі оця презентація Філа. Я її чекав просто як якийсь проклятий. Я зробив стрім звичайний на презентацію, потім ще зробив стрім окремий, де я вважав, що зараз таке покажуть, а потім це таке, ще потім так з інших сторон покажуть. І я от сам себе накрутив, і я таке очікував, що буде просто бімба. Вольфенштайн, Квейк, Біля хайп, я все там сказав, буде, так. все там буде. Фейбл може якийсь. І коротше. По сухому останку я вийшов не то, що я ліг спати і не міг просто спати. Я лежав і думав, блін, за Xbox, от. Боже, яке кончене. Так, я жінку, от саме прикол, коли я після цих презентацій приходжу додому, ну, типа, якщо там на першому поверсі був, пішов на другий, ну, коли ми жили там у Літві, там Так. жінка вже спить, як 2 часа як спить, і я, Свет, ти спиш? Вона, що ти хочеш? Говорю, презентація говно, вона. Та я знаю. Я говорю, звідки ти знаєш? У Та я все чула. Xbox всі да говно. Я говорю, ну як ти знала? Він каже, та ти що не врубайся, там маркетологи роблять, у них ігор немає. Я говорю, ну як нема? Ну кажу, там показували у тому році 5-10. Вона, все, лягай спати. Ще 15 минут проходить, я, Світ, чуєш? Ну блін, ну таке говно. Вона, це по кругу, поняв? Я її довожу. Ну коротше кажучи, подивились, мені не сподобалось, але потім, як вже підбивав підсумки, я подивився, що деякі ігри, знаєш, як то кажуть, куча велика, але щось повибирати можна. І зараз я тобі напомню, що нам показували, а ти поділися з аудиторією, як тобі ще презентація пройшла, може якраз тобі зараз освіжу пам'ять, що там було, і Я скажеш. скажу чесно, я так сильно чекав, що я її навіть не дивився. Я до тебе заходив, трошки дивився і все. Я не фанат. Ти ж давай хлопцям скажи, що я не буду казати хто, але в мене не промитий філом мізки. Так, в мене є Xbox. Я ніколи не фанатів. Ну що ти починаєш? В мене дивись. Battletoads. Ну це ж і є. Battlepot. Це ж Філ. Це ж Battlepot. печать Old Філа. Gamer Beat. Печать Філа Що, на сцені. правда? Ну як, Battletoads оновлений виходив на Xbox. Ой, не кажи, сраку, не кажи. Нащо ти мені Це як. сказав, що вже погана гра, дуже погана гра. Краще ікона стару Філа. пройти. Оце краще стару пройти, а нова це тупо шлак, Ну, якщо я тобі чесно. скажу, стару пройти не всім це ну, вийде зробити, тому що вона складна була дуже сильно. І навіть я, коли був малий, я не міг пройти. Ну, Double Dragon, окей, є У Double Battletoads, Dragon Double Dragon. так. Так, це звичайно третя, Оцей а Double Dragon хардкорний. у нас. Оцей третій, це дуже хардкорний, він прям Так, лютий. ми з друзями скільки садились, ну, сідали проходити, і ми дуже багато часу могли оце потратити. У нас там яблуки, абрикоси, все лежить. І ми у того друга сиділи, там, я не знаю, 5-6 годин тупо до самого вечора, поки спека на вулиці, тупо проходили і не могли всю пройти. Це був жах. Тобто здохли десь оце на гонках, перепроходимо. Здохли зимня карта, перепроходимо. Здохли змійка, перепроходимо. Змійка, І це було. це ядок був повний А просто. там, бачиш, на другому рівні гіперпростір є. Так, Пригаєш і в я знаю. порталі. Да, ми не знали, мучились, а потім, коли ми всі ці гіперпортали знали, ми дуже швидко її проходили. Але якщо проходити перший, другий рівень без порталів, то срака, то чесно, то ми, напевно, я б і не дожив би Слухай, ви до 34 доходили років. до коліса, котре отак от котиться, і там треба по крестовині швидко натискати. Проходили, Там така проходили. лють, там прям І там мілісекунди, там мілісекунди. Треш, що за тобою воно катиться, і у самому прикінці, я не знаю, там ото тиснеш, і таке враження, що воно не спрацьовує із-за того, що на Нінтендо завжди була така діч, коли дуже багато у цих, ну, типу, намальованих, я А, не знаю, штуки, притормажує, вона коротше, притормажує, типа, притормажує. да? Так. І там є оця затримка в геймпаді, як затримка це називається? Інпут Кажи. лаг. Інпут Інпут лаг. лаг.
там з'являється дуже жорсткий інпут лаг, і треба це відчувати і ловити, щоб це пройти. Я проходив, але щоб зрозуміти, як пройти, це треба відчути цей інпут лаг. Тобто це реально було складно із-за цього. Це були технічні, скажімо так, проблеми самої консолі і гри, бо гра дуже потужна була, і консоль на всі 100% її не вивозила. Навіть коли емулятор. Next-gen від Філа, уже тоді. Уже тоді від Філа виходить. Кажи, графа, яка була. Гарно. Ну, графа, я гарно. Зараз притопив по Маріо сюди прифігачу. У мене ще Маріо сюди висить, ось тут. Зараз сюди прифігачу, будеш це обсирати мій батлпорт. Слухай, я тобі скажу, що новий він візуально дуже потворний, і бойова система там не дуже крута. Але мені подобається, що там нагромодження різного всього є, і там, типа, є левела, де треба тікати, на якихось яхтах ото стрибати. Ти проходив, так, також? Лайно. Ну, воно цікаво, коли от ми з дружиною грали, нам було цікаво, що воно різноманітне. Типа, як наче студент це все зробив, але воно різноманітне. І там були таке було, що ти через силу граєш, а потім раз якась міні-гра, оці скейтики, типа, летять, і ми такі: "Давай". Я кажу: "О, вроді пре". Вона така: "Да, наче щось є". Потім опять якесь лайно, і воно таке. Ну, можна було б зробити краще, але щось, коротше, не дожали. Кажу чесно, міні-ігри там деякі і то набагато краще, ніж весь сюжет, вся сюжетна лінія, скажімо так, і вся гра. Бойовка непогана, але, ну, боїв там, ну скільки, 2-3 левели, потім то сані якісь, то ще щось, то та, ну, типу, потім гоночки, ну... Так, не відходимо від теми. Я тобі хотів сказати, що презентація пройшла. Нам показали ігри, найближчі ігри на 22-й і на 23-й рік. Тому що, я тобі нагадую, якщо ти не дивився і попередню презентацію, Філ навалив белівів, там і Фейбл затизерили, і Хеллблейд, і що тільки не було, і Сталкер. І всі ці ігри на цей рік вони все ще не вийшли. Ці, типу, були беліви на багато-багато років вперед. Чуєш, а Сталкер у цьому році обіцяв, якщо б не війна, правильно? Так. Якщо б не війна, то у цьому році вийшов би Сталкер. Так. Але Сталкер, він завжди, мінімум 8 років треба читати, шукати, щоб він вийшов. Тому десь у 30-му, якщо доживемо, то буде 100%. Та я вважаю, ладно, не буду, я не відходжу від теми, я продовжую. Значить, що нам показали? У 22-му році, у цьому році нам дадуть пограти в такі ігри по геймпасу. As Dusk Falls, котру я 3 рази перечитував на стримі і перевів, коли качки падають. Але, як ти розумієш, там про качок зовсім мова не йшла, і був саме Dusk, а не Dax. Що це за гра? Коротше, якщо ти бачив там такий інтерактивний фільм по типу Until Dawn на PlayStation або Man of Medan, знаєш, ці ігри, типа інтерактивні фільми, де треба щось там натискати, вона буде гратись у компанії, вона буде гратись з мобільних гаджетів, що дуже цікаво, але нічого цього я не знав. Її дуже погано презентували, показали якогось Вілсакома, там чувак тупо похожий на Вілсакома, їде на машині кудись, я дивлюсь, індюшатіна всрата, думаю, нафіг вона безплатна нужна. Але потім загуглив, що це за гра, вже після стріму подивився, якщо б вони показали, що хлопці грають з телефонів, типа, що це компанійська гра, я б її, ну, може б не супер очікував би, але б очікував би для того, щоб з жінкою пофанитись, пограти в цю гру. Коротше, презентували її не дуже круто. Далі нам показали Forza Horizon 5 DLC Hot Wheels. Якщо ти грав Forza Horizon 3, там уже схоже DLC було. Коротше, це машинки Hot Wheels. Знаєш, ці траси, ну, продаються, так, і знаю, оці міні-машинки. Вони, коротше, закальцювали цю... Ну, прикольно виглядає. Ну, воно прикольно, але я не знаю, це, як ти вважаєш, гуманно чи не гуманно. Кожен раз, ну, дивись, була третя Forza, це DLC вже виходило. Зрозуміло, що там трошки інші траси, графон трошки інший. Дивись, але, на мою думку, є така відповідь. Нічого у світі нового немає, тому що гарне нове, це позабути старе. А якщо не встигли, забути, то не встигли всратися або страшного позабути, то ваші проблеми. Пийте таблетки, так, пігулки. Ну, і це ваші проблеми, що ви ще не забули. Скажем так, для тих, хто для тих, хто буде купувати, це, в принципі, вопрос закритий, тому що якщо людина хоче, вона купить це DLC. В Game Pass воно не потрапляє, але я мав нагоду і купив тоді ще на самому старті повну версію Forza зі всіми DLC-шками, і я отримаю це DLC безкоштовно.
Хотів би я пограти в це DLC? Ні. Буду я грати в це DLC? Звичайно, буду, тому що вже гроші проплачені і треба буде подивитись, що воно там таке. Якось так. Далі. Я здуру черепашок купив, а вони в геймпас залетіли. Зараз побалакаю. Я її пройшов і розумію, що... Зараз ще ми обсудимо цей момент. Далі у нас на 22-й рік у нас гра під назвою Paintment. Ти, напевне, навіть і не замітив цю гру. Це, коротше, така рисована якась RPG-новела. Я не можу охарактеризувати, це щось схоже на квест. Коротше... Я дивився твій ефір, але ото назви я якось, типу, не цей. Не... Коротше, дідок ходить і він повинен узнати, хто убивця, коротше. Типа сищик, детектив. Там буде 6 якихось історій. Як ото 13, пам'ятаєш? Чи 12, 12, ото що таке. Не я пам'ятаю. В сенсі там також. Коротше, кажеш. 12 була у 12. 12-1, щось таке. Лайно це було в геймпасі, там також. А, прячешся. 12 хвилин, 12 хвилин. Мені вообще не збиває. Ну, не збивай, не збивай. Я у тому сенсі, що схоже. Схоже, що треба щось таке робити. Ну... Не знаю. Коротше кажучи, гра від внутрішньої студії Microsoft, якщо мені пам'ять не зраджує, це Obsidian, це творці Fallout New Vegas, це крута гра була, хоча мені не подобалася. Ну така собі, в неї дуже багато хейту, я не знаю. Крута. Мені теж не зайшла. Всі кажуть крута, я кажу крута, ну виявляється, що мені вона не дуже заходить. Але якби потенціал у хлопців був, вони могли щось таке розробляти, і можливо вони щось таке розробляють, але зараз вони готові показати цю гру. Це якби така супер інді-проект, над нею працював зразу один чувак, і потім він цю ідею вже за допомогою Філа Спенсера і Xbox Game Pass приніс у наш світ. Там, як то кажуть, треба буде грати на язику оригіналу, це на англійській мові. Коротше, якийсь квест по геймпасу, та я б не дивився. От кажу відверто, мені не зайшло, не знаю, можна буде на стрімі от чисто поорати, запустити, не знаю, бачив ти, не бачив цю гру? Ні, не бачив, чуєш? Ще хотілося пару слов розповісти про наш піп. Хлопці, ми намагаємось і стараємось розвинути україномовний контент, і саме україномовний ігровий подкаст. Ось, у цьому сенсі, сподіваюсь, вам сподобається, ви нас підтримаєте. Ти мені скажи, а ти отак от зробив чи ні? Як? Ілі... А ти одразу, ну, отак? Графіку то навалив, так. Отак, графіку ні. Ми додавали, що навалиш. А чому зробив? Ти не зробив? Зробив, я зробив. Я зробив. Я зробив. Ти повинен був отак зробити графіку. Я зробив. Ти не зробив. Ми домовляли, що типу. Ну, так це вже не то. Валера зараз каже за таблички, котрі зверху появились, так красиво. Так, і ми повинні були, як ото ефекти у Марвел, отак от робиш, у нас а я типа навалив, але без цього, без щелчка Таноса вийшло. Так, понятно. Домовлялися, як завжди. То фейерверк згорів, поки ще не запустили. Коротше, далі у нас була Blacktail Requiem, котра вийде у 22-му році. Blacktail, я вважаю, що ти по-любому мав пограти в першу частину. Ні, я не грав. Blacktail! Не бреши! Брехло! Я не грав. Як не грав? Про мишей гра. Ні, я не грав. Не грав. Дуриш. Я не ти грав, мені кажу. Два дні тому казав, що грав. Так вона називається Plague Tale, а не Black Tale. Ти мені зараз в ухо кажеш Black Tale. Який, курва, Black Tale? Black – це чорна сказка. А чому ти мене не виправив? А я слухаю і думаю, ну Black Tale, кажу, я не грав, думаю, типу, ну якийсь Black Tale, я навіть не знаю, що це таке. А про і, мишей, типу, суджу, коли такі, миші пішли, я кажу, про мишей, про мишей. А якщо сказав Plague Tale, так, Requiem, я би сказав, що я дивився, я тобі в телегу кидав вже цей трейлер. Якщо ти хочеш сказати, скажи, а потім давай я скажу, бо в мене є... приводу цього і думка, і все, а що треба. А що я скажу? Я скажу, що саме таких ігор я б хотів би бачити багато в геймпасі, тому що це не супер AAA, це не супер дорога там якась рукотворна гра, котру треба ну, продавати чого? В неї тільки... Ну дуже багато оцих номінацій же ж за графіку, я не спорю. За... що як... воно намальовано оце. Я не спорю, я номінацій. Просто кажу, що в неї не вклали бабла там, як в Forza, знаєш, що там прям, ну видно, що туди долучили кучу розробників, кучу всього. Ні, це гра від маленької студії, але вона дуже гарна. Мені перша частина повністю зайшла. Я не скажу, що це було 10 із 10, але це були такі, знаєш, супер крепкі... Я 8 із
8 із 10. Ти мене випередив. Ну це, ну для мене це вісімка така, знаєш, супер, супер. Тверда. Тверда. Вона мені не подобається. Така, знаєш, така ось прям супер тверда. Так. І якщо вони цей рівень, я не вірю в те, що ця частина буде там краще ще набагато. Я хочу так, якщо вона витримає оці 8 балів, я буду задоволений прям повністю, прям повністю. Дивись, моя думка з приводу другої частини. По-перше, я не знаю, я чогось, як людина, котра фотографую, я подивився на їх обличчя. Так, новий рівень графіки – це добре, але що вони зробили з тією дитиною, що вони з тією жінкою зробили? В неї тупо інші скули, інший огляд волосся, інше взагалі. Вона, ну, така зглажена, там блюрів цих шейдерів накидали, що... Тупо отак от стягнули їй, отак от обличчя, і виглядає якось, ну, трошки інакше. Тобто, це таке враження, коли були отакі Battletoads, і зробили інше. І мені з приводу цього, ну, якось, по-перше, візуал трошки напряг, що він сильно відрізняється. Хоча між іграми не так багато років, а візуал дуже сильно відрізняється. Тобто, якщо, коли ти граєш там першу, другу, третю Gears of War, і переходиш в Gears, в п'ятий, наприклад, і Phoenix Marcus, він такий прям, старий. Скажімо так, так, ну і старий, і він... Ну, гарно намальований. Тобто в тебе нема такого, що ти дивишся, фу, це як кукла, а вони виглядають як ляльки, як якісь ляльки намальовані, що якось, не знаю. І як ти так само казав, перший трейлер, він зовсім інший був. Я подивився оцей, що вийшов, він і графою відрізняється. Даунгрейд на лице. І обличчя в них зовсім інше. Тобто, якщо до цього я дивлюся, воно було якось більш кінематографічно. Зараз, ну, у цьому сенсі мені не сподобалось. Це перше. Друге, я не побачив нічого нового. Я побачив, що вона знову з цим у цей... Вона позає, як в Last of Us. Біжить з ним знову з сином постійно, точніше, з братиком біжить. Кудись вони втікають, як було у першій частини. Знову треба там нагибатися, кидати оцей цеглину кудись, ще щось. Тобто нової якоїсь механіки саме я не побачив. Нового чогось цікавого я не побачив. І в мене таке враження, що ці, ну, ця друга частина – це так самі рейки, як і перша. І нічого нового вона нам буде. Не дасть. Тобто керування вона можлива. Мишами. Керування мишами, ага. Буде. Тобто вони хотіли зробити все так само, як і було, але трошки пересадити на інші рейки. І якось, ну, можеш ти додати, але мені здалося, що вибач, якщо перша була 8 із 10, то так, то у другої частини має таке враження, що вона в нас не вразить. Не вразить взагалі. Ну, ні, не 100%, але буде вже не 8 тверда, а десь 7. І не факт, що тверда. Тобто десь, як то цей, як ти грав же ж в ту гру, друга частина, психонавти. І ти сам психував, і оцінку ти ставив 7 з натягом, з натяжечка, і то, щоб люди не сильно критикували, ну, цей під відео. А та там всі 5 і 6 оцінка. Так і я боюсь, щоб не сталося цією грою. Ні. Так, я згоден, що не вистачає таких проєктів, як Plague Tale, бо там, ну, і сюжет офігенний. Ну, скажімо так, у першій частині мені сюжет сподобався. Мені сюжет сподобався. Механіки мені сподобались. Я не полюбляю стелс. Стелс те не моє, але в Plague Tale мені подобалось. І я там відчував, що треба ховатися. Я відчував, що є саме якийсь страх у головного героя, у героїні саме. І у цьому сенсі якось ця гра мене зачепила. Чи буде таке враження і таке відчуття від другої частини? Ну, поживемо, побачимо. Але якось я не певен, що буде краще, ніж було. То їм дуже сильно треба постаратись, щоб було краще. Ну, я тобі скажу так, що Ubisoft там пробігав, тому що я даунгрейд графону також побачив. Так як, ну, як, чому я кажу Ubisoft, якщо ви не знаєте, в чому там була тема. Колись виходила гра з... від Ubisoft, і там був
дуже сильний даунгрейд. Називалась вона Watch Dogs, перша частина. Помниш, ну, Валерчик, так. Коли так, трейлер так, показували Next Gen, а потім вийшов не до Next Gen. Так. Тут не така критична ситуація, але також, я коли перший трейлер побачив, я прям такий взбодрився, думаю, невже там буде, ну, такий уже повномасштабна, крута гра з таким, ну, з якимось розширенням цих механік. Але зараз я також побачив, що там поробили над анімацією, додали можливість це карабкатись, бачив, вона проповзала під возиком, і воно непогано зроблено, як от в Last of Us, якщо ти, може, також бачив, там також схожі анімації є, також видно, що вони поводяться. А я не пам'ятаю, в першій частині також кудись можна було залазити. Я не пам'ятаю. Можливо, ти маєш на увазі, що тут... Підвозик якийсь також було. Підвозик, таке, але якось воно ефектно тут було показано, типу, якось по-новому воно виглядало. Можливість, куди хочеш залізти, якщо зроблять, тоді це буде нова механіка, якщо куди захочеш. Мене, в принципі, я дуже полюбляю круті сюжети, і якщо тут саме сюжет буде цікавий, мене геймплей нормально буде, мені нормально буде. Так, але якщо сюжетик буде так-сяк, і вони, от, знаєш, дуже велика проблема других частин, коли вони починають розширяти. Типа, було нормально синглплеєрно, а давайте зробимо великий світ відкритий, світ, наприклад, так. І квестів навалимо, щоб там ходити. Оце я вже не хочу, оце буде фігня. Якщо вони із звичайної класної синглплеєрної гри зроблять дрочильню з квестами, дрочилень зараз дуже багато. Хочеш, іди Ubisoft калупай, там класні, у них круті дрочильні. Той же самий, як він називається, Assassin's Creed Valhalla, 200 часов. Ой, не люблю, не люблю. Я ж кажу, просто є хлопці, котрі на цьому спеціалізуються. І я б... Так, і вони по 100 годин проходять. Я кажу, ну це в тебе часу, кажу, 100 годин заліпати. Ні-ні, я кажу, що є студії, котрі спеціалізуються на дрочильнях. І я б не радив би цієї студії, котра робить Black Tail. Ні, не буде, не буде. Ну, дай Боже. Буде так само по главам, десь буде 10-15 глав, наприклад, і, скоріш за все, вони будуть... Мені більше цікаво, чи зможуть вони розвинути сам сюжет. Тобто сюжетну лінію з цим хлопцем, що яка його роль буде суттєва, і сестри, яка суттєва у продовженні. Бо знову ці криси полізли, і хто там буде головний антагоніст, саме злодій, то у цьому сенсі мені більше ніж цікаво, ніж якісь там механіки. Антагоніст зараз тільки один, ти сам знаєш його ім'я. Він реальний, він присутній в нашому світі. Старий дід цей, бункерський. Так, я тобі скажу так, за Реквієм практично вже вилетіло з голови, але ти нагадав про Крис. Як я побачив у трейлері, цей малий чи мала, котрий з тобою бігає, малий, він буде керувати Крисами. Я бачив, що він типа кастує щось, і він починає цим роєм Крис їх кудись направляти. Ну, так саме було у першій частині. Хіба я вже... 12 глави, так. Я просто давненько проходив. Коли в тебе оцей Меркур, рідні Меркурі, я не пам'ятаю, ця сила, коли дається, чи прокляття, то ти, він же вміє цими крисами ж... Ну все, нічого нового нема, йдемо далі. Нема нового, нічого, я ж це й казав, що не побачу взагалі. Далі у нас іде Atomic Heart. Це гра, про котру я не знаю. Я не хочу балакати, чесно. Коротше, скажу так. Я в неї, якщо буду грати, тільки з торрента, тільки на ПК, щоб ті гроші, котрі можуть від мене потратити економіку Росії, щоб вони туди не потрапили. Не потрапили. Оце така. Так, тому що я проти війни, я проти всього поганого. Звісно. Якщо вони... отака ситуація. Мені, в принципі, більше нема що додати. Можливо, в нас є, як сказати... Зацікавленість? Ми поважаємо інших розробників, так. Але у той ситуації, котра зараз, ми побачили, що нас їх світ не поважає, що нас їхні люди не поважають і не підтримують. Тому, звісно, ми не хочемо підтримувати їх розробників, їх людей, їх проєкти. Блін. Тому що такий зараз час. Оля, ти сказав інші розробники, а що ми з тобою розробляємо? Типа подкаст? Ми вже, поняв, наша команда ПІП розробляє розробники, подкаст. Це інше, я мав на увазі, та інші національності. Я поняв, але я інші не міг національності. Прийти. Ладно, далі у нас іде гра Scorn. Це такий гра, типа чужих, я ти бачив, бачу, там така вона вся. Так. Як на мене, от я тобі скажу так, я запущу чисто із-за графона, він там непогано виглядає, але я впевнений, що гра буде просто супер нецікава, тому що там не показали крутих перестрілок, там їх... Не показали.
Показали якісь пазли, але я пазли в таких іграх не дуже люблю, це не моя тема. І не показали якихось нових локацій. Вони показують кішку, типа кішка вверх іде, кішка в бок іде, кішка вниз. Зазвичай, от по моєму експіріенсу, я можу сказати так, що зазвичай такі ігри, як концепт, виглядають прикольно, але коли ти починаєш в них грати, там вони чи якісь логічні, типа квести, чи ще щось, і вони граються дуже-дуже так спокійно. Ну, вони мене не приваблюють. А що ти скажеш, ти цей Scorn ждеш чи ні? Дивись, я хотів згадати одну гру, про ад вона була, що ти там спускаєшся в ад, чи потрапляєш в ад, і в аду Diablo. Граєш. Ні. Я знаю. Вона навіть від мене куплена, але вона каже, дуже забагована ця гра. Я хотів вимкнути Xbox і подивитися, як та гра називається, але... Це екшен? Це екшен чи ні? Чи якийсь, я може пам'ятаю таку гру, може ні. Ну там як якісь дьяволи постійно бігають, ти в аду сам. Я знаю цю гру. Я вчора про неї дивився огляд. Вона Сукуб, по-моєму, називається, чи якось так. Сукубус? Ні? Ну, щось таке. Щось таке. Сукуб. І там саме як в Сукуба можна перетворюватись. Там графон сочний, графон, але геймплейно вона не, ну, типа, недороблена. Взагалі, кажуть. І вона на Xbox саме, я також і грав на Xbox, і в Steam вона є. Що воно буде, оцей Scorn, чи як він там називається, трошки схоже у цьому сенсі на цю гру. А, також, яка гра, я хотів сказати, а, згадав, дивись, пам'ятаєш, коли дуже сильно також піарили, так, той же Medium, що мало чого показували, так. Коли гра вийшла в Game Pass, типу, якщо в геймпасі пограти, непогано. Мені Medium взагалі, скажімо так, чесно, відверто, він навіть зайшов. Зайшов. Але я не можу сказати, що це крута гра, я не можу сказати, що там круті механіки, я можу сказати, що непогано. Я її повністю пройшов. Але, ну, типу, від геймпасу все ж таки чекаєш ігор такої якості, як Plague Tale, де все ж таки сюжет ще трошки розгорнутий, але ні. В медіумі нормальний сюжет, там сама гра хромава, там текстури, ну, такі собі, і геймплей. Зараз, почекай. І я вважаю, що, як ти і казав, що ця гра буде недороблена якоюсь, грати в неї буде не так цікаво. Ось, і мені вона, скоріш все, нагадає в Medium. Тобто, що залетіло в Game Pass, це ок, але пограти і пройти на один день забути, то, ну, скоріш за все, так і буде. Слухай, я тобі скажу так, що Medium, як на мене, Medium, це була одна із перших таких великих ігор для Game Pass, котра виходила ексклюзивно. І вона ж була SX, була. Так, вона, так, SX. Так. І вона розкривала можливості Xbox, там оці швидкі розділення на два екрану. І я скажу, що концепт у неї був дуже цікавий, в принципі, як і в Scorn. Але і геймплейно вони небагато зробили механік, зато було багато різноманітних локацій. І вона не дуже надоїдала. І вона якраз таки, я вважаю, що це якраз, знаєш, така середня планка геймпасу. В принципі, непогано і навіть за гроші. Но не нижче, ніж так, вона. Так. І я скажу так, я дуже негативно ставлюсь до такої приказки, типа для геймпаса піде. Тому що наш час, ну, я вважаю так, дивись, ти все одно гроші заробляєш, навіть те, що ти тратиш на геймпас, це все одно твої кошти. І це так, конвертується, в наш час, котрий ти не проживеш 100 життів, щоб все перелопатити. Повинна бути якась планка, типа нижче цієї планки, щоб вона не падала. І от якраз Medium – це ок. Якщо Scorn буде такої якості, я скажу, окей, це можна пограти, це непогано. Але якщо це буде Battletoads, то ні. Так, і останнє, що у нас іде. До речі, я ще хочу спитати, типа, ти Снайпер Еліта останнього ставив оцього? Ні. Я в тебе бачив, ти щось грав, але я не грав. По моєї логіки, типа, раніше, Sniper Elite це було, от, знаєш, типа, ще нижча планка геймпасу, але ще все ще ок. Но я цю частину поставив, ну, блін, ну, вона одне і те ж, от просто одне і те ж, і плюс вони якраз пішли по тому путі, зробили Open World. Я глянув, я просто, ну, нафіга таке ділять? Лучше б вони сконцентрувались на якомусь коридорчику, ну, там вже ж ти ж не заробиш тих грошей, там щось продати ще можна. Ну, коротше,
Не ок. Ну і останнє, це черепахи ніндзя, котрі зарелизились у Xbox Game Pass, але ти їх купив, тому що ти не знав, що вони вийдуть, так? Ти не знав, що вони вийдуть? Ні, я їх купив, тому що мені подобаються ці розробники, мені подобається ця студія, мені подобається те, що вони доробили до, тобто Streets of Rage. Це, вони мене задовольнили, і я купив цю гру, як тобі сказати, з цим... Як це називається? Лайк авансом. О, авансом. Я її купив, тому що я знав, що Streets of Rage – це пушка, вона мені дуже сподобалась. І я від черепах хотів, ну, те ж саме відчути. Ну, ось, і тому я підтримав розробників і одразу її купив. Але скажу чесно, що якось, ну, ціна невелика, якщо через Аргентину, звісно, купляти. Звісно, якщо її бахнути в PlayStation 5, 800 чи за гривень. Це жесть просто. Курва, ну і в баню ту гру. Ось, тому я скажу, що я трошки все ж таки пожалів, що її купив. Наразі краще б я її просто пройшов би в прямому ефірі ну цей, в геймпас і все. Хоча мені просто хлопці потім закинули в прямому ефірі там гривень 120. І я кажу, о, хлопці, відбилось. Ок, гра відбилась. Тобто ми її пройшли, відбили ті гроші, котрі я вкинув, і я все ж таки трошки ностальгії відчув. Але, ну, давай вже розгорнуту відповідь дам. Та і хто дивився твій огляд, так само знають твою думку. Набридло. Одноразові ці удари, мапи дуже схожі, нічого нового, прокачка така собі. Прийомів не так та й багато, черепашки вони однакові, тобто, ну, як і в тебе, більш-менш думка. Якось в Streets of Rage там трошки інакше, з класами зробили, і ти коли береш там або накачаного такого, або маленького, або там великого, тобто там є або швидкість, або сила, або ще щось, або середні. Тут, ну, кого не возьми, навіть за Кейсі я пограв два рівні, я її видалив, чесно, навіть за Кейсі мені не сподобалось. І не знаю, якось можливо, якщо з кимось пройти би ще раз по чіпсики та... Пройдемо, обов'язково пройдемо. То, можливо, трошки б краще було. Але все ж таки мої олдгеймерські навички, вони не затронули на 100% і не дали те, що я хотів. Вони щось дали, але що дали, я таке не зрозумів. Зовсім. Я не те очікував. Я очікував взагалі не те. Слухай. Не кажу, що погано. Непогано. Але для мене 7 із 10. Я більше не поставив би. Не знаю. Твоя оцінка. Давай, твоя зараз, оцінка. Я тільки хочу сказати, а ти знаєш, чому вони не зробили так, як Streets of Rage 4? Тому що це інший розробник. Це не ті ж самі хлопці. Це видавництво .m. Котре видає, поняв? Як Ubisoft, наприклад, як Electronic Arts. А розробники різні, просто вони схожі, схожих хлопців набирають, я так зрозумів, і видають ігри ці. Вони зараз розробляють ще там олдові ігри, котрі як з дитинства виглядають. Ну, коротше, я тобі скажу так, за черепах я їх також купив, але трошки по іншій причині, не із-за того, що я хотів додати грошей розробника. У мене, чесно, в той момент не було стільки там, щоб навіть цю гру купити, не було лишніх. Та, напевно, як і у тебе, але ситуація тому вимагала. Але у мене Game Pass на ПК заглючив, як завжди це буває, як завжди це буває. Я натискав запуститься гру, у мене, типа, загрузочка проходила і нічого не відбувалось. Я оновлення ставив, я перезавантажував комп'ютер, я все міняв. І потім хлопець в коментарях пише, типа, якщо гра не запускається, просто поміняй регіон у Windows. Я такий, йомайо, міняю регіон, а в мене, типа, на цьому регіоні там такі ігри запускаються. Змінив на той регіон, черепахи запустились, але інша гра тепер не запускається. Я такий, Філ, офігітельний сервіс. Чому кажуть, що у Філ Спенсера крутий сервіс? Я не знаю. В Стімі самий крутий сервіс. Я пішов, купив там черепах, один раз натиснув запустить, у мене черепахи запустились. Робле, все супер круто, повернуть гроші, також там два кліку нажав, все круто. Коротше, Steam це просто пушка, я не знаю, я задоволений Steam. Я не бояр, мені не подобається оце грати на ПК, але стосовно Steam, я згоден, що в мене там пару ігр, вони в мене завжди, ті, що куплені, завжди запускаються, тобто у цьому сенсі Steam сама площадка, і для покупки, і для ігор, вона офігенна. І вона стабільна, і вона працює, я згоден, 10 із 10. Єдине, що там не вистачає,
єдине, що там не вистачає, як на мене, для навіть у режимі Big Picture, це коли виводиш на екран великий, режим такий є, може ти виводив, я не знаю. Коротше, на PlayStation все одно, я як PlayStation Boy сьогодні віщаю, мені більш подобається саме презентація ігри. Коли ти вибираєш якусь гру в магазині, воно там, типа, ну, якась от, наприклад, God of War там виходить, скажімо так. Картинка. Давай, сип соль мені на рану, давай. Картинка давай, велика, сип. І там написано, наприклад, «Стань богом війни», там, типа презентація така, воно виглядить, ти хочеш купити цю гру. В Стімі воно скромненько все, але дуже круто, підтримка, все круто, форум. Це ж маркетинг. Так. Це ж маркетинг. А знаєш чому так? Тому що Sony робить саме, як ти кажеш, свої ігри, і щоб воно так купляли. А в Стімі, да їм пофіг. Для них хтось зробить іще. Для директора Steam. Це просто площадка, де люди продають. Це як Play Market. Розетка. Ні, це як Play Market, це як App Store. Тобто ти заходиш і дивишся, які там нові ігри виходять. Ось. І у цьому сенсі це трошки різні площадки. Трошки різні площадки, де продаються ігри. І тому, і там, і оформлення, і все інше, воно не буде так само. Це потрошки по-інакшому воно там зроблено. Зараз у мене якраз синій екран смерті в голові рисується. Я, типа, не розумію, є Microsoft Store, є Steam, в чому, як на мене, просто Steam більш круто зроблений, і все. І може ти маєш на увазі, що Sony свої... Я про оформлення кажу, я тобі про це кажу, про оформлення. Що у Sony свої будуть, а в Steam ніхто не буде над цим заморачуватися. А, ти маєш на увазі, що свої ігри. Все, Steam я згодний, але Sony навіть не свої, а коли ну, якийсь крутий реліз виходить, там, не знаю, який, хотів би я сказати. Я тобі об'ясняю, що це трошки різні площадки, де продаються ігри. Це як, я ж кажу, Play Market, App Store. Це трошки різні площадки, де трошки інший підход і все інше. І тому вони там по-різному і оформлення роблять, і все. А Steam для, як головний, як? Добре, згодний. Головний там. Хто? Габен? Ти за Габена? Ага, так, для нього це просто помийка, де там ігри закидують і продаються, і все. Добре. І це трошки, я ж кажу, різні площадки, де продаються ігри. І тому і підход, і оформлення в них будуть різні. Добре. З цим визначились. Дивись, PlayStation це типа, ну, такий як магазин, котрий продає свою продукцію, рекламує, так? Steam це такий ПК-боярин, у котрого багато всього, він такий: "Обирайте, обирайте". Це салат, як салат. Салат. Добре, а Phil Spencer і Microsoft Store це що у нас? Де що? Ні, ну з них, звісно, інше. Ну, тобто у Sony своє, у цього своє, і у Microsoft своє. Але я не можу не сказати, що мені там, наприклад, подобається їх магазин. Коли заходиш, мені взагалі не подобається. Воно і виглядає калічно, і, ну, тобто, мені не подобається купляти ігри через Microsoft Store цей. Згоден з тобою. Візуально мені він не подобається. Презентація взагалі нульцева, я б сказав. Не відчуваю якогось такого естетичного задоволення, коли заходжу купляти ігри, взагалі не відчуваю. Єдине, що я відчуваю, людина, у котрої є сім'я, це задоволення, коли можу зекономити якісь гроші при покупці через Тарантіно. Все інше мені, іменно саме, я ж кажу, візуально, не подобається. Таке собі. Коротше, ми вийшли з теми, я закінчую про черепах, ти спитав, чи не змінив я свою думку стосовно черепах. Коли ти в них більше граєш і з кимось, вони більше розкриваються. Там є декілька всяких прикольчиків, я на ютубі подивився, там є декілька ударів, можна їх розкачати трошки, але я скажу, що чому я не зміню свою думку, і я б також їм поставив би напевне балів 7,5-8, десь так. Менше... Ну давай, підкручуй. Менше не буду ставити, тому що черепах, в принципі, як і Streets of Rage, було два путі, як я бачу, зробити з них щось, вивести на новий рівень, як вивели Streets of Rage, або зробити класичну частину, а потім уже наступну, можливо, виводити на якийсь крутий рівень. Вони зробили проще, я так вважаю. Вони обрали такий більш, ну,
сейфлі, можна сказати, зіграли в безпроіграшний варіант. У них вийшло. Так, хотілося б ще круче, але я вважаю, що може наступний раз буде щось покруче. На цей раз я задоволений, але 700 гривень на PlayStation я б ні в якому випадку б за них би не віддав. 170, 180 до 200 гривень – це нормально. За черепах – це нормально, я вважаю. От в Steam так вона і коштує. В Steam купив вже ж її за 200 отож з гаком гривень. Але він не пошкодив, ну, типу, йому сподобалось тому, все одно. Тому що є реіграбельність, можна потім ще з кимось. Це така гра, знаєш, як картридж. Ти типа купив, потім колись там прийшов любовник там, чи так. Хтось ще сіли з ним, типа пограли. І, типа... Якщо я там з любовним. Я думав, ти не почув, так сидиш, типа удар тримаєш. Типа удар ти нормально тримаєш, такі шуточки не приходять. Так, ну і коротше, 23-й рік. Чуєш, кажи краще по часу, скільки піпка наша вже вийшла. Піпка? Бо якщо більше одної години, то це дуже багато буде. Так, але ми закінчуємо. У нас залишилися останні ігри, ми зараз їх... Година 13, година 13. Оу май, так багато, оу май. А хто мені казав? Та хай і 2 години буде. Ні, я хотів, щоб десь година, що це більш-менш такий орієнтир. Це буде як стрім, тільки не стрім, а типа от піпка, це піпка. Хотів би піпку цю, цей звук би чисто достать і кудись зробити, создати подкастів сайт. Добре. Не сайт, а типу, я б хотів би. Добре, згодний з тобою. Давай закінчувати. У нас 23-й рік, презентація. Я нагадую, це все, що ми з тобою... Другий рік. Так, ні, ми з тобою обговорюємо 23-й рік презентації Філа, що у нас буде в геймпасі. І так, самий такий смак, це на 23-й рік нам презентували Redfall. Це гра про вампірів якась. Це було, я нагадую, на прошлій презентації Філ виходив і казав «One more thing», типу у нас ще один козир в рукаві, і показав гру, котра про вампірів, котра похожа на Left 4 Dead. Нічого. Так, бачу. Нічого, так, нічого бачу, я сказати не можу. От просто нафіга це робить? Ну, я розумію, що вони націлені чисто на гроші. Зробити якусь аудиторію, з якої потім можна буде доїти годами гроші, але ніфіга не вийде. Я подивився, візуально стиль більш-менш, графон, гівно, задумка простецька, нічого нового, нічого не можу сказати. До речі, це розробники Arkane Studio, котра робила Dishonored. От якщо б вони Dishonored новий показали, хоча й не фанат, але я б краще подивився мені б на Dishonored. Не знаю, чого тобі, ну, типу, не сподобалось Dishonored чи що? Ні, щось не гра зайшло. Гра фігенна, сюжет гарний, тобто, ну... Цей же ж бісєдка, його ж також ж розробляли, виходить. Видавництво бісєдка, розробник Arkane. Ну, я буду поправляти. Так, А я їм довіряю все ж таки. Ну, бісєдки треба довіряти. Так, ну... В неї непогані всі ігри. Ну, добре. Ну що, ну, Вольфенштейн тебе ззаду стоїть, ну. Ні, Вольфенштейн і Дум – це святе, це як дві ікони, виходить. Ну я ж і кажу, що вон в тебе стоять. Так ось, коротше, за Redfall, я так розумію, ми плюс-мінус, ми її не очікуємо, і мнення у нас плюс-мінус однакове. Так що, ну, типа... В двох словах, так. Далі у нас була Forza Motorsport, це не Horizon, поняв, а іменно спортивна Forza Motorsport. Очередна. Колись Філ мене спіймав на свій спінінг, і я купив собі Xbox One X, саму потужну консоль, тому що прошла частина рекламувалась за допомогою Forza Motorsport 7. А це, типа, вже не номерна частина. Бачив ти цю гру на стрімі? Що ти можеш сказати про неї? Чуєш, а це у Sony який конкурент по гонкам? Гран-туризмо. Колись ще давно, коли Xbox в мене був, тоді чи третя виходила саме, як його, Forza Horizon, цей Motorsport. Так. А друг грав на Соньки. Третій, ось, і він грав в Гран-Турізмо, і там треба було то по 50, по 100 колів грати, він, коротше, спати лягає, каже, я спати, давай, він спить 2 години, прокинається, я там тільки кругів 60 проїхав, ось, і що я хотів сказати, що ця гра, ну, саме на Xbox, котра Forza, вона завжди більш прокачана, ніж у Sony, але у Sony якісь є цікаві геймплейні штучки, котрі людям заходять.
Ось, але саме візуал, я ж кажу, у Xbox'ів завжди був все ж да. таки трошки підтягнут на рівень вище, ніж у Sony. Ну. Ось, хоча вони і з часом і геймплей на непогані. Тобто я грав усі там нові частини, і мені все ж таки після Соньки Гран-Турізма більше подобається Моторспорт, ніж просто Forza Horizon. Тобто Horizon більш аркадна, а Моторспорт все ж таки там про тачки, про спорткари. Ну, мені це більше подобається. Вона покійніша геймплейна, ти розумієш, що тобі треба кудись приїхати. У цьому сенсі реалізму там більше. Ну, мені більше подобається Моторспорт, тому я ж кажу, я би чекав, я б таке пограв. А ти знаєш, що ця частина Моторспорт, вона йде не номерна. І це, по суті, йде, от всі чекають цю Форзу, але вони не знають, що вони чекають. А я слідкую за тим, що там розробляється. Це, по суті, у нас йде платформа, гра переходить у стан платформи, і на неї будуть виходити, як знаєш, флай-симулятор зараз у нас є, і на нього виходять всякі оновлення. Це, по суті, гра-платформа, котра буде розвиватися. Тобі ж це на багато років вперед. І саме це мене, ну, не дуже влаштовує, тому що я такий чувак, котрий любив, ну, щось нове. Я не люблю в якусь гру грати, як ти в танки там 10 років граєш, наприклад, так. Мене воно задалбує. Я навіть у Lineage, там, года 3, там, може, 4 пограв, хоча це дуже довго. Но суть ти зрозумів, що я не люблю, коли графон, він приїдається, музичка, вона приїдається, і хочеться чогось нового. І случай з Сонькою, Gran Turismo новий, напевне, колись вийде, нова частина, а от що буде з Моторспортом, ну, як я бачу зараз, вони зроблять якусь донатну велику гру, і, типа, якщо хочеш оновлення, ти його купляєш, не хочеш, не купляєш, ну, похоже, що якась донатна, дуже красива. Сонечко гарно сідає ззаду у тебе на з іншої сторони, гарно сідає сонечко і... Я не кажу, що це... Я на це дивлюсь. Я не про гру, слухай, я дивлюсь на сонечко. Так, я не кажу, що це 100% так і буде. Я не кажу, що 100% гра буде поганою. Але сама тенденція, мені це, ну, вона не подобається. Мені не подобається. Тобто, краще... я знаю, про що ти топиш. Я б так само хотів би, щоб у Microsoft виходили якісь гарні AAA-проекти, і ми чекаємо, курва, від майків, наприклад, Fable новий, я Гірі нові хотів би пограти. О, Гірі так. Якісь старі, я ж кажу, по типу Fable, якісь старі ігри, ну, іменно ексклюзивні, котрі були на Xbox. Чому вони, не розумію, взагалі не вкинули туди гроші і не розвивають такі ігри, я не знаю. Можливо, в них бачиш, то одні там у руля, у керма, то інші люди, можливо, вони самі не знають, який їм напрямок потрібен. Тобто, людям потрібні гроші, але... Типу, і щось робити треба, і гроші хочеться, і тому, напевно, в них немає самого такого прямого напрямку, щоб вони нас вели, і в нас були круті такі AAA-проєкти. Напевно, у цьому сенсі вони ще як компанія не встановилися. Вони як зародиш, але ще не це є, не здорова людина. А Sony це все ж таки більш... Ну, вони, бачиш, все одно, вони продають свої ігри, все одно, напевно, від цього залежить дуже багато. Якщо б Філ би на продаж щось готував би, якщо б у нього, ну, була така тактика, напевно, там би були саме якісь синглплеєрні ігри. Ну, напевно, він тут буде якось щось міксувати, я не знаю, що то буде, ну, подивимось. Так, ну, в принципі, з Форзою ми розібрались, і далі у нас була гра Ark Survive, друга частина, на 23-й рік. Це Він Дізель, Дінозаври. Хтось там в чаті писав, вау, я так очікував цю гру. Мімо мене, це також, ну, гра, ну, я просто, дивись, якби таких ігор дуже багато виходить. Виживачів їх, ну, в інтернеті дуже багато зараз. Я не знаю, чи стоїло, так, це якби такий крутий виживач. Я не знаю, чи стоє такі ігри на хардкорну таку презентацію виносить. Не знаю, як на мене, на пост-шоу можна було показати цей трейлер і показати геймплей, наприклад. А для хардкорної бази, ну, мене взагалі не зацікавило. І я побачив в чаті лише одного чувака, котрий написав, вау, я буду грати у цю гру. Я не знаю, може по приколу, але так, в принципі, пройшло. Можливо, в них не так багато і козирів, і не так багато гарних ігор, тому вони показують, що, аби щось показати, це на мою думку. Тому що, ну, ти бачиш, нічого нового не виходить. Ну, ось що вийшло. Якщо от ти питаєш, чому мені подобається Microsoft,
точніше, Xbox Series S, вона мені більше подобається не тому, що там я в Game Pass заліпаю, вона мені подобається тим, що я пройшов увесь Resident, мені восьмий Резік подобається, я його взагалі кайфанув, офігенно пройшов. Тобто, напевно, більше я кайфую від якихось таких ігр, як Resident, ніж від ігр, що можуть мені запропонувати майки. Бо вже гірі я всі пройшов, там щось там ще пройшов, Wolfenstein вже пройшов, і мені наразі грати від їх внутрішніх студій, ну, нема в що. Ну, та ж сама ситуація у мене. Як девайс, от, типа, просто як консоль, на котра дає тобі можливість зекономити, купити якісь ігри подешевки, пройти, в мене нема, в принципі, питань. Але, якщо зараз у мене є можливість, я краще на ПК буду це робити, тому що там, ну, трошки є можливість графончик поднаворотити. От зараз буквально 2 хвилини скажу, зараз я в Бетмена граю. Є гроші, а в мене комп досі старий, я ПК геймінг в мене не існує. У мене просто це один комп, типу, я продав там все своє. Ну, ти в курсі справ. І я на ПК, чому мені це подобається? Тому що я в Стімі купив Batman Arkham Knight за 50 гривень на розпродажу. Це обратка, вона не працює на жодної консолі. На Соньки вона погано працює. Це обратка з PlayStation 4, там графон поганий. На Xbox також обратка там погана з Xbox One. І навіть на Series там іде поганий графон, не такий, як на ПК. На ПК-шки я поставив макси 2К розширення на, ну, до цього на Full HD, коли не було монітора. Офігел від графона і пограв. І при тому вона видає там 100 FPS. Оце крута обратка. Але я чомусь йшов знову в гори, кудись пішов там розказувати, що я зараз граю. Напевно, все ж таки за всіма прощатися, бо дуже так, дуже так, довгий. Так, все, заканчую. Ще з вами, хлопці, дівчата, збиратися будемо, але ні, треба... Ні, останнє, Starfield, скажи мені, юначе, тобі, ну, от остання гра, котру я показали... Трейлер, я вже не пам'ятаю, про що він? Космос. Тому... сказати. Та я бачив цей, ну, типу... Ну, коротше, так, типа, так. Я бачу, що, ну, так та і так. Я більше я чекаю, чесно, Resident Evil 4 ремейк, оце я чекаю. А Starfield, ну, є та і є. Добре. Та й годі. А на наступний день, ну, на наступну презентацію ще нам крапелечку показали Сталкер. Бачив трейлер там від української студії нашої? Дуже крутецький, там сказали, типу, підтримуємо Україну, хлопців показали, котрі в теробороні з автоматами, там все. Дуже круто, що це показали, але дуже погано, що не в перший день, коли саме таке було сосредоточення, ну, глядачів і всіх. Хотілося б, звісно, побачити в перший день. Ну, коротше кажучи, підводимо етоги цієї презентації. Скажу так, від мене найнижчий бал, який тільки можливо, мені, в принципі, ну, вони дуже погано розпорядились моїм часом. Я вважаю, що я просто його потратив. Це взагалі не стоїло цього робити презентацію. Дуже скубо, дуже погано, і я не задоволений. Від мене 0 балів, ну, там 3, я не знаю, 3-4 бали можна поставити. Ну, по суті, я не задоволений. Залишився. Твої коментарі, будь ласочка, за це все. Я ж кажу, я від цього не фанатію, тому я навіть зазвичай їх не дивлюсь. Як до тебе заходжу, можу подивитися, а так, щоб... Я навіть не знаю, в який день воно виходить. Я не знаю, в який день виходить ці презентації. Настільки мені цікаво, це моя думка. Тобто, якщо ти хотів це почути, то... Поняв. Ну, якби щось було круте, якби щось круте було, ти б щось би сказав. Можливо, якщо б мене заінтригували, а мене як глядача, як користувача Xbox'ом, як гравця, вони взагалі, ну, мотивації нуль для мене було, напевно. Це ось так. Ну що, на цьому будемо прощатись. Я єдине, що хотів тебе ще чисто попросити по-братськи, так, оскільки ти сьогодні як перший день у нас і... Ні, я би здох. В мене я сиджу в плюс 40, я би здох футболку вдягнути, не буду вдягати. Та я не за футболку. Я хотів тобі сказати, що як мої смаки хлопці, в принципі, з каналу вже знають, а тебе, як нову людину, можна сказати, на каналі, може ти щось... Кого більше піпка? Ну, так. Піп. Може ти щось зарекомендуєш для Xbox Series S? Багато, да, хто зараз купив консоль і багато хто так сидить, хоче відволіктись від цих дуже поганих подій, від війни. І Валера втік просто. Такий, ай, не буду нічого хлопцям. А ні, він прийшов, він повернувся.
Так, щось коїться. Я старий, я так тобі не скажу на пам'ять, тому я все ж таки беру свій геймпад. Ось. От І саме з ну, геймпасу, саме з геймпасу, клас. з підписки, щось таке Зараз крутецьке. Щось я тут. спеціальне, ігра від Валерчика, так. Ти зник, я на місці. Ні, ти на місці, все добре. Зараз трошки світла навалю. Так. Ну, Каже, спеціальна гра. Можеш ще щось сказати, а в мене. Добре. А скажу я, що. Дуже скажу, довго. що поки у Валери вмикається телевізор, у нас ігрові релізи на липень 22-го року. Рубрика, котра, я вважав, що вона не влізе, але поки у Валери вмикається Про Xbox. релізи, ти кажеш? Ти, Так. чи ти... Саме. Ні, ти спитав мені, що я можу порадити пройти. Про релізи я нічого. Ми вже все, ми все розмисовували. Який сенс розмисовувати і бути як Майкі, якщо ми це вже людям розповіли. До речі, гра, котра ото казали, схожа, Агоні називається. Агоні, гра? Так, Агоні. Агоні. Так, ужасник звідти першого обличчя, котрий принесе вас в самі глибини ада. Курва російською написано, ще поки придумаєш переклад, то обісрешся 10 разів. Ось, що там? Ну що, рекомендую вже гру тачки з обоїв і, в принципі, я бачу, що ти фанат. Ні, я не фанат тачок. Що ти на приколі? Да я срати переселенець, котрий приїжджав багато разів. І, слава Богу, хоч якісь тут шпалери є, а не обоє. Тому гарно, що хоч якісь шпалери є. Краще такі, ніж коли в тебе нема даху над головою у такий час. Підтверджую, скажу. Підтверджую. То я думав, ти хочеш спитати якісь мої смаки, які ігри мені сподобались, тому я Xbox вмикав. Саме я це можу... і питаю. Саме це і питаю. Fallen Order мені сподобалось. Якщо людина купляє Xbox, обов'язково Fallen Order треба пройти. Відьмак 3 обов'язково пройти. Tomb Raider, якщо сподобається, але вона це вже перша 3. Після другої. Ну, подожди, я не перебивай мене. Tomb Raider, якщо сподобається, але після другої частини вона така собі. Ось, потім. Що ще? Resident Evil Village дуже сподобалось, вона... Його як нема мою... в геймпасі, куди ти гилиш? Куди ти гилиш? Сказав, які ігри мені сподобались, і смаки, ти за смаки казав. Добре, та геймпас то хай донатна буде. Помилка. Звісно, цей... ремейк другої-третьої частини Резік офігенний, Red Dead Redemption, ну, графа не дуже. Тобто, якщо Village розкриває Xbox, то... То RDR закриває. Чисто до рота береш і все, що ти можеш ото взяти. Mortal Kombat 11, офігенна, мені сподобалось, як вона виглядає на Sony, ну, на Xbox Series S, ось, непогано виглядає. Дуже класно. Pro Exodus, ну, також непогано. Тобто, на моєму телевізорі можна ще пограти. Що ще дуже сподобалось? Little Nightmare 2, офігенна виглядає на Xbox Series S. Ну, для цього жанру вона, ну, мені сподобалось, як виглядає. Ну, цей Doom, звісно, Doom. Ну, вона і в геймпасі є. Wolfenstein всі частини в геймпасі також треба, обов'язково раджу. Кіберпанк. Як на мене, ну, гра офігенно виглядає. Для Xbox Series S, то, що останні і приостанні патчі, вона вночі дуже гарна. Але 30 FPS мене все ж таки трошки нудить від нього. Ну і Alan Wake. Ремейк дуже гарно виглядає. Хоч тобі там щось типу не сподобалось, то все. Можливо, так, ти не фанат цієї гри, але я скажу, як фанат Xbox 360 і фанат цієї гри, я дуже багато там з чого бачив, чого не було. Ці батарейки вони убрали, котрі були в Xbox 360, тому що Alan Wake це була як реклама у цих енерджайзерів, Duracell батареєк, так. Тобто, ну, мені сподобалось, вони її непогано переробили, і вона виглядає офігенно. Якщо б ось такі ігри, як Alan Wake, виходили саме ексклюзивами на Xbox, це тупо її ціни б не було. Але, якщо ви полюбляєте якісь кінчики і все інше, то, звісно, у цьому сенсі Сонька набагато краще. Ну, на цій шикарній ноті ми і будемо завершувати. Вибачайте, що так розтягнули. Це у нас перший випуск. Наступного разу, напевне,
Так, дивіться, дивіться український контент, хоча в мене з мовою також бувають. Тайне слово. Хто додивився до кінця, тайне слово якесь напишіть. Тайне слово. Напишіть, у Пашки від мене є мій паштет. У Пашки мій паштет. А він реально є, він реально. Він зараз в аптечці лежить. Раніше він у холодильнику лежав, жінка його сховала, щоб я якось недароком його не з'їв. Ну, ось такі у нас були сьогодні веселі. Не пропав. Не пропаде. Ось такі у нас сьогодні були, я вважаю, дуже непогані посиділки, подкаст ігровий, життєвий, веселий, печальний, все отак було буром у нас, але наступного разу вже будемо більш круто структурувати це все. І, в общем-то, хлопці, підходьте сюди, я вас обійму. Я вас обійму. Так, Валерчик, давай п'ятерочку, хоп. Бамс. Все, так. І до наступних зустрічей. Пока-пока. Всім до побачення.